Розвідка Великої Британії передала щодо небезпечних модифікацій шахедів. Повідомляється, що Росія вживає заходів для удосконалення іранських дронів Камікадзе. Їх перефарбовують у чорний колір і використовують українські sem картки з 4 g модемом. За даними британської розвідки, існує реальна загроза того, що Москва також може намагатися уникнути заходів радіоелектронної боротьби, які застосовуються в Україні. Росія все частіше використовує дрони камікадзе у великих нальотах, намагаючись заплутати українську протиповітряну оборону. Однак Україна продовжує успішно нейтралізувати більшу їхню частину, зазначають у Міноборони Британії.